Наш кавовий партнер ОЗ Кава. В умовах карантину працюємо у форматі take-away. З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх на 9-му каналі «Час прогнозу погоди». З вами Едуард Парнет і мій невидимий друг пан Прогноз. Маємо спільну задачу – підготуватися до зустрічі квіткового місяця і дізнатися погоду на 7 травня. З неї і починаю. Четвер у Дніпрі виглядає так – хмарно з проясненнями, південний вітер з поривами до 11 метрів за секунду. Після 15-ї години можливий невеликий дощ. Температура повітря вранці плюс 13, в день до 17 градусів тепла і ввечері до 11 із плюсом. Ультрафіолетовий індекс і тиск атмосфери низькі. Гарно почуватися при будь-якій погоді допоможе чиста природна вода торговельної марки H2O. H2O – це точна формула вашого здоров'я. Для мешканців Марганця та Нікополя четвер почнеться з нічної зливи, але, за моїми даними, у нього бронь лише до 9-ї ранку. Далі на небі заселиться сонечко, а о 15-й його змінять хмари. Температура повітря протягом дня 13-15 градусів вище нуля. Жовті води і Кривий Ріг. У вас буде хмарно і прохолодно. Температура у четвер не підніметься вище за 13 градусів. Вітер південно-західний з поривами до 14 метрів за секунду. Атмосферний тиск низький. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. У вас дощитиме з 3-ї ночі. Але до 9-ї ранку природа ніби вже наплачеться. Далі буде сухо, але хмарно. Південний вітер із несподіваними поривами. Температура повітря 12-15 градусів вище нуля. 7 травня о 13:46 за київським часом вийде останній цього року супермісяць. У цей час відстань між Землею та її супутником максимально скоротиться, а місяць буде повністю освітлений сонячними променями. Побачити супермісяць на небі можна буде о 20:30. Індійці дали супермісяцю назву «квітковий», адже в стародавні часи саме в цей період розквітала природа. А ще в ніч квіткового місяця треба загадувати бажання. Якщо це зробити щиро, то вони обов'язково збудуться. Настанову я вам дав, чекаємо супермісяця, і хай він не схибить. З вами був Едуард Парнет, до побачення!